За останні два роки вартість житла у Рівному суттєво зменшилась. Великим попитом, як і раніше, користуються одно- і двокімнатні квартири. Наразі ціни на власний затишний куточок починаються від 15,5 тисяч доларів, наголошують експерти. Однокімнатна квартира на вторинному ринку, наприклад, такого плану, як панельний будинок або хрущовка, сьогодні можна купити таку квартиру однокімнатну від 15500 до 17500. Це буде, звичайно, однокімнатна квартира з косметичним ремонтом. Якщо взяти однокімнатну квартиру поліпшеного планування, так називаємий чеський проєкт, така квартира має більшу площу, має більшу кухню. Така квартира коливається від 17 тисяч до 20 тисяч. Це вторинний ринок. Якщо взяти однокімнатну квартиру первинного ринку, то в новобудові сьогодні можна купити таку квартиру в стані після будівельників від 18 тисяч до 21 тисячі доларів. У свою чергу, двокімнатна квартира в цегляному будинку на вторинному ринку коштуватиме від 19 тисяч доларів, поліпшеного планування – від 23, а квартира на первинному ринку – починаючи від 29 тисяч зелених. Трьохкімнатна квартира, якщо взяти панельні будинки і хрущовки, ціна може коливатися від 23 тисяч доларів до 28 тисяч доларів. Це буде трьохкімнатна на вторинному ринку. Якщо це квартира поліпшеного планування, загальною площею приблизно 70 квадратних метрів, то її ціна буде коливатися в межах 32, 34, 35 тисяч доларів. Відповідно, вже первинний ринок, така квартира може сягати також в межах 34, 35 тисяч доларів. Що стосується приміської зони, то вона приваблює просторими ділянками здебільшого заможних рівнян. Адже потребує особливих затрат, а саме наявність засобу пересування та коштів на утримання. Натомість прості жителі обласного центру в один голос стверджують, з такими зарплатами і без допомоги на власне житло працювати потрібно ледь не все своє життя. Років мені 30. Так, да, треба працювати. За все життя, так як зараз заробляють українці, да, не заробляють. Я так думаю, що за 20 років і то не купить. Якщо моя сестра 1500 отримує, може вона хоч прогодуватися? Не може. А це ж треба відкласти. А за квартиру заплатити, чи винаймає, чи там з ким живе вона. Це треба до кінця життя свого збирати. В прямому слові не може викупити. Неможливо, тому що за квартиру заплати, а щось треба на якусь аптеку, на якийсь базар щось поїсти, а на квартиру що? Але як тут не крути, житло рівняни купують. Чи то в кредит, чи то обмінюють. У приклад тому, колосальна кількість у Рівному новобудов за останні два роки. Висновок один – будують, значить користуються попитом. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.